Перед самим початком сесії в будівлі міської ради стався інцидент. Депутата Дмитра Хозіна, співробітники КП «Муніципальна варта» повалили на підлогу та перешкоджали йому потрапити до зали. Я хотів би сказати, що тільки що за вказівкою пана Ткаченка, керівника «Муніципальна варта», мене завалили на підлогу і відібрали документи, які я ніс на сесію. По факту скоєного Дмитро Хозін написав заяву до поліції. Цікаво, що розглядати її буде начальник Шевченківського відділення поліції Микола Ткаченко, який є рідним братом директора КП «Муніципальна варта» Андрія Ткаченка. Борис Філатов ситуацію пообіцяв розібратися. Час покаже, чи стримає слово міський голова. Якщо господина Хозіна толкнули, то я думаю, що сотрудник буде уволений, наказан, а я принесу господину Хозіну звинення. При обговоренні порядку денного депутат Олександр Легін запропонував заслухати звіт Дніпровського міського голови Бориса Філатова щодо діяльності департаменту благоустрою та інфраструктури міської ради з питань капітального ремонту нового мосту за останні 2 роки та введення його в експлуатацію. Втім, Борис Філатов відмовився навіть ставити цю пропозицію на голосування. В цілому ставлення дніпровського мера до депутатів, які намагаються йому опонувати, можна зрозуміти з фрази Бориса Філатова, кинутої в бік депутата Олександра Купрієнка. Знаєте чи ні? Скажіть, да чи ні? Да? Просто такі задають тупої. Так, все, поїхали голосувати. Заяв щодо працівників міської ради, які знаходяться у розшуку в зв'язку з розслідуванням кримінальної справи ремонту нового мосту, Борис Філатов робити не став. Але його коментарі красномовно свідчать про його позицію. Я не адвокат, я не слідчий, я не прокурор. У нас состязательний процес, і я сподіваюся, до сих пор у нас ще свободна країна, де правоохоронні органи не будуть використовуватися з цілею либо політичної справи, либо з цілею фабрикації заказних уголовних дій. Депутат Олександр Купрієнко емоційно охарактеризував позицію очільника Дніпра щодо проблемних питань. Сьогодні Філатов спрятався за формальностями і не дав отчета ні по новому мосту, ні по кримінальним ділам, які касаються всіх начальників департаменту благоустройства. Загалом на сесії депутати проголосували за новий порядок видалення зелених насаджень у Дніпрі. Також створили спецкомісію, яка визначатиме статус допоміжних і нежитлових приміщень у багатоквартирних будинках комунальної власності. Завдяки цьому допоміжні приміщення передадуть в управління ОСББ, а нежитловими й надалі буде опікуватися місцева влада. Також міські обранці виставили на продаж 30 об'єктів комунальної власності міста. Продаватимуть їх через систему ProZorro. До того ж, від сьогодні почне працювати перша мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Наступного разу депутати мають зібратися у сесійній залі вже наступного місяця. Олександр Славний, Олександр Вернігоров, ОПНІЮС, телеканал «Відкритий».